21 жовтня у Департаменті охорони здоров'я Закарпатської ОДА повідомили, в Ужгороді зафіксовано випадок захворювання на дифтерію. Занедужав студент, іноземець 5-го курсу медфакультету УЖНУ. Хлопець звернувся до лікарів з підозрою на ангіну, адже симптоми цих хвороб дуже схожі. Біль у горлі, наліт на мигдалинах сірого кольору, температура. Хворий був виявлений під час діагностичних досліджень, так як звернувся в заклад охорони здоров'я з болями в горлі з високою температурою. Тобто всі мають, все населення має пам'ятати, що якщо було і горло, це не обов'язково, що це просто простуда чи підозра на грип. Обов'язково потрібно звернутися в лікарню для того, щоб оглянув лікар і прийняв рішення, чи потрібні додаткові якісь дослідження, щоб вчасно поставити діагноз. Крім того, на медичному факультеті, де хлопець навчається, ввели протиепідемічні заходи. Лікарі оглянули 70 студентів вузу, які могли контактувати із хворим. Почалося обстеження імунного статусу не тільки цього пацієнта, а й всіх студентів, які вчаться на його курсі, а також проводиться ряд протиепідемічних заходів, які мають перешкодити, по-перше, щоб ця хвороба розповсюджувалася, по-друге, щоб виявили стан здоров'я тих контактних осіб, з якими він контактував. Наразі хворий у обласній інфекційній лікарні. Медики кажуть, здоров'ю пацієнта наразі нічого не загрожує. Цей хворий досить пізно звернувся до нас, але йому і не показано було введення протидифтерійної сироватки. В зв'язку з тим, що це нетоксичний штам у таких випадках і важкість хворого була, хворий не важкий, і йому не показано. У даний час у обласній клінічній інфекційній лікарні на всю область у нас є 8 доз протидифтерійної сироватки. Медики кажуть, дифтерія – гостре інфекційне захворювання. З перших секунд потрапляння в організм людини дифтерійна паличка починає виділяти агресивний токсин, який потрапляє у кров, у результаті чого ускладнюється дихання та ковтання. Лікарі додають, уникнути захворювання дифтерією можна, зробивши щеплення. Вакцин в області вистачає.